Невтішна новина для водіїв. В Україні суттєво подорожчає пальне. Вже до кінця літа 95-й бензин підскочить до ціни 60 гривень за літр. Дизель плюс-мінус так само. Це не пов'язано із якими законодавчими змінами в Україні. Ціну диктує світовий ринок. Ціни на нафту у світі виросли вперше від початку року. Це пов'язано з тим, що Саудівська Аравія скоротила видобуток чорного золота на 1 мільйон барелів на добу. Раніше, ще в квітні цього року, стало відомо, що видобуток нафти скоротила і Росія на 700 тисяч барелів менше на добу. Суттєво на ситуацію вплинув і Китай. Кілька днів тому ЗМІ писали, що ціни на нафту зросли на тлі скорочення пропозиції і сподівань на попит у Китаї. А вже ж мова про якийсь дефіцит нафти, а отже і пального не йде. Наразі йдеться лише про невелике подорожчання пального як похідного продукту нафти. Загалом з 1 липня цього року ціни на пальне в Україні і так дещо підвищились, адже влада повернула акциз на пальне до довоєнного рівня. Відтак дизель і бензин виросли плюс-мінус до 5 гривень. Нульовий акциз діяв з березня 22-го, тобто його ввели одразу ж на наступний місяць після повномасштабного вторгнення. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся та коментуйте. Чекаємо на більш приємні новини разом із нашим каналом «Україна сьогодні». Далі буде.